На страшну знахідку натрапили відвідувачі Куренівського ринку у Києві. На території Куренівського ринку, а саме в туалеті, знайдено труп новонародженої дитини. Слідів насильницької смерті на тілі дитини експерти не знайшли. Так само поки що невідомо, хто залишив немовля в туалеті. На відео з камери спостереження ринку помітно жінку з дівчинкою за руку. Міліціонери припускають, що вони могли бачити, хто покинув немовля у вбиральні. Правоохоронці звертаються до громадян з проханням допомогти розшукати жінку-свідка. Також просять відгукнутися можливих очевидців події. З інформацією потрібно звертатися за київським номером 418 31 33.